Знову ж таки, секретна інформація, але в мережу поширилася, хоча скільки разів просили не викладати, а то раптом керівництво Російської Федерації дізнається, що якраз найбільше вкладається у ці дрони, які літають на Москву, зокрема, це все робить Ані Лорак. І є підтвердження, є якраз світлина, і ми знаємо, що колись і Сергій Притула дуже дякував Ані Лорак за таку роботу, тож ось так от ми секретно вам тут повідомляємо, що, схоже, бомбанули Москву якраз з того самого фонду зрадниці «Помста».